Зараз у нас на офіційній сторінці буде створена спеціальна форма, де кожен водій може подати свою заявку. Йому потрібно просто залишити номер телефону контактний, за яким ми зможемо з ним зв'язатись, для того, щоб він підтвердив своє бажання взяти участь. Дане дійство буде зніматися з дронів, з висоти пташиного польоту, тому усі бажаючі потім зможуть в соціальних мережах побачити, що у нас спільними зусиллями вийшло.